громади була Марія Байко. Одного разу до класу Одарки Бандрівської зайшла студентка 3-го класу. Миловидна, тендітна, красива. Вона зразу нам заімпонувала своєю скромністю і інтелігентністю, а особливо своїм володінням інструменту. І з того часу почався зірковий шлях двох талановитих виконавець, який перетинався, який супроводжувався величезною кількістю концертів на різноманітних майданчиках. Країни колишнього Радянського Союзу, Азербайджан, Казахстан, це Байкало-Амурська магістраль, це турне Америкою, це записи платівок, записи CD, це виконання новітніх творів на пленумах спілки композиторів, твори, які спеціально, знову ж таки, були написані для вокально-фортепіанного дуету. Це виконання творів, які стали справді еталонними. Марія Байко була першою виконавицею творів Мирослава Скорика на слова Тараса Шевченка «Триптиху». А зараз прозвучить Мирослав Скорик, Діброво Зелений, Євген Козак, «Спать не дають чоловіка». Виконує заслужений артист України Роман Антонюк та Власта Савюк.